вважаєте ви це затягування? Чому? І чи можливо запитати, як думаєте, я з вами згоден повністю, тому що, як всі бачили, знову і знову захист, сторона захисту знову не готова до судових засідань, не забезпечила знову участь своїх свідків. Вже більш ніж півроку сторона захисту не спроможна забезпечити участь своїх свідків у допиті під час судових засідань. Чому все ж таки суд відмовив свідків? Це правильно? Суд обґрунтував своє рішення, я вважаю, що це законне та обґрунтоване рішення. Тому що захисту вже надавались всі можливість, задоволені всі їх свідки, але захист тих свідків, які вже задоволені, не може забезпечити явку судового засідання. Чому? Я вважаю, чому суд повинен ще задовольняти, якщо захист не забезпечив більше восьми свідків, що у допиті у судових засідань. Я вважаю, що тому і це рішення законне. А кого завтра будете слухати? Вернадський, що це за свідок? І далі, що буде? Дані запитання потрібно задавати стороні захисту, тому що це їх свідки і зможуть вони забезпечити участь тільки у них. Тільки вони зможуть відповісти на дане. Чи свідки зі сторони обвинувачених всіх ви питали, і які перспективи, що 30-го має? Сторона обвинувачення вже допитала всі свої свідків, також сторона обвинувачення дослідила всі свої докази, а також сторона обвинувачення вже майже 2 місяці готова до дебатів, тому що ми після закінчення дослідження своїх доказів почали готуватися. Виходить, що з ключових свідків захисту тільки Азарова є шанс депутати, решта, ну там Захарченко, все, шансів вже немає. Шановні представники засобів масової інформації, дані запитання потрібно задавати тільки у сторони захисту, тому що це їх свідки, і вони спілкуються або не спілкуються з даними свідками, тільки сторона захисту може повідомити чи забезпечити вона явку даних свідків. Більш 40%. Коли вирок виносить якийсь суд, і суд вирішує, коли він винесе даний вирок, але як суд повідомив, ви мали можливість чути це, що 30 липня будуть судові дебати. Дякую.